А зараз з нами військовослужбовець Збройних сил України із підрозділу Warshall Джигіт. Джигіте, чуєте, бачите? Ми вас дуже вітаємо. Так. А, пане Джигіт, буду так за позивним називатися. Ви були під Слава Україні! Героям слава! А, були під Бахмутом і зараз в Мар'їнці. І, ну, тобто, розумієте, да, плюс-мінус ситуацію на Сході. А, була заява від керівника ГУРМО Кирила Буданова про те, що оцей от широко анонсований наступ росіян, він вже триває, просто він настільки вяленький, що ми його не бачимо цих масштабів. Але є інші військові, які кажуть, що ні, навесні вдарять, готує резерви Російська Федерація і залучить ці резерви. От ваша оцінка. Ви до якої думки більше схиляєтесь? До Буданівської, що вже триває? Чи все-таки, що навесні буде більше? Що вже триває. Що вже триває, і нехай так. Я вважаю, що вже триває, але яка кількість день на день не приходиться. Буває, що їх більше, а буває, що їх менше, але там в кількості достатньо. А в плані підготовки резервів, ну, зрозуміло, що і Україна готується, техніку ми накопичуємо партнерську і годуємо особовий склад. І в нашому суспільстві досі точиться оця от дискусія, знаєте, повістки як покарання. Хтось з військовослужбовців каже, що ні, нехай роздають всім, хай окопи купає, там щось, якусь користь, але війську принесе. Друга частина каже, що у цих, кому роздають повістки як покарання, ну, це якби потенційні дезертири і користі в силах оборони для них не буде. От ви до чого схиляєтесь? Дивіться, я другий раз на війні, і я хотів би, щоб якомога менше людей це бачило і взагалі були до цього причетні. Моя думка взагалі інша. Я вважаю, що потрібно давати повістки тим, хто безробітні. Так? Є зв'язок? Бачимо, чуємо. Так. Це моя думка, да? Так що люди, які проблемні, ну... А зв'язок то не дуже. Пробуємо відновити. Є? Відновився? Джигіт з нами, військовослужбовець Збройних сил України, підрозділ Warshall. І, ну, говоримо про наболіле, про ситуацію на українському сході, про те, що досі обговорює українське суспільство, про повістки як покарання. І от Джигіт висловив слушну думку, насправді, яка, ну, ідея, яка може мати практичний наслідок, що повістки можна роздавати тим, хто не має роботи. Хотілося б ще почути мотивацію. Якщо відновимо зв'язок з Джигітом, то може і почуємо. Також ще ми знаємо, що підрозділ Warshall збирає на якісь потреби, і якщо Джигіт до нас повернеться, то ми і розпитаємо в нього, куди нам нести гроші на потреби цього підрозділу, і що їм треба, на що вони збирають. Поки трошки, можливо, інформації, поки ми зв'язуємося. А, повернувся пан Джигіт. Повертайтеся. Так, отже, ваша думка, що треба роздавати безробітним, а чому так? Ну, дивіться, я не вважаю, що збройні сили – це метод покарання. Ну, дивіться, є ряд людей, які зараз знаходяться без роботи, так? Угу. І їхнє питання вирішене, і наше також. Ще одна, ну, якби, моя подружка, вона мені скинула ваше відео і каже, подивися, оце от у людини думка, і там було відео про п'яного військовослужбовця, де ви казали, що, ну, хочеш пити, не вдягай форму. А що, а насправді це така проблема? Мені здавалося, що навпаки. Ну, дивіться, тут немає такої проблеми, що тут, в зоні бойових дій, немає п'яних військовослужбовців, які себе, скажімо так, відверто поводять і поплюжать форму. Але ж, будучи в Києві, так, я декілька разів сталкувався з таким, але вийшло так, що та людина не була навіть військовослужбовцем. Тобто там є продовження цього. Якийсь брат щось залишив, це геть, скажімо. Тобто не проблема. Ну, добре, розкажіть нам про потреби підрозділу, на що збираєте і куди нести гроші. Ну, дивіться, телеграм-канал Warshall, там буде описання, і інстаграм – це мій особистий, Combat Art Ukraine. Ми зараз збираємо на Matrix. У нас по-простому матрас, дрон, Mavic.
От такого типу, тільки великий, з нічним баченням і з велетенським зумом, який буде давати можливості не летіти ним дуже далеко, а на великій дистанції дивитися, що там роблять. Вороги. Тут слово, да, важко підібрати. Я вас зрозуміла. А скільки не вистачає, і як часто? Ми теж розуміємо, що дрони це як і автомобілі, а в зоні бойових дій це розхідний матеріал, фактично. Як довго воно живе? Я з вами розмовляв. За сьогодні я вже відкрив, бачите, другий дрон. Вже ось я відкрив другий. Ми на нього також беремо, ціпляємо. Скільки день на день не приходиться? Буває, що 4 дрона в день втрачається, але. Матрикс з нічним зумом, враховуючи те, що день коротший і ночі працювати набагато легше з дронів, особливо якщо скидувати. Ефективність більша. А вони лізуть вночі в основному. Роблять групи, залазять вночі, а потім лягають спати. Назавжди, я сподіваюся, дуже сильно. Так. Дякую дуже. Отже, з нами був Джигіт, військовослужбовець Збройних сил України, підрозділ Воршол. Знаходимо у Телеграм, вводимо Воршол. Закріплене повідомлення. Я ще кину посилання в чат українці, до нашого ефіру. Українці, велике вам дякую за... І збираємо, допомагаємо підрозділу на дрони дякую, збирати. Дякую. Це дуже важливо. Дякуємо вам. Отже, все почули, в Телеграмі знайшли. Зараз я ще посилання кину в наш чат. Допомогли, бо дрони – це дуже важливо. Зараз, тим паче, на фронті, поки готується великий наступ росіян, для того, щоб робити їм трошки життя набагато складнішим.